День учасника АТО провели у Кіровоградському районі. Запросили бійців і тих, хто їм допомагає. Організовувати такі зустрічі в районі планують кожні 3 місяці. Далі з подробицями Ольга Склярук. У районному будинку культури збираються учасники АТО та ті, хто їм допомагають. Серед бійців Володимир Кедріч з Аджамки. Додому він повернувся тиждень тому. Рік я був в зоні АТО, сектор А, сектор Д і сектор М. Повернулися ми 21 марта, в Кіровоград уже. Спочатку урочистості відзначають і дякують усім, хто не залишився осторонь проблем військових. Заступник очільника області Сергій Коваленко вважає, такі зустрічі варто провести у всіх районах. Пріоритетним завданням обласної державної адміністрації, усіх районних державних адміністрацій Кіровоградської області, як і в усій Україні, є турбота про учасників антитерористичної операції та членів їх сімей. Ця турбота є суспільним запитом, є завданням влади на місцях. Після нагородження люди не розходяться. У холі розмістилися фахівці служб, які консультують воїнів АТО. Бійцям розповідають про соціальний захист, медичне забезпечення, виділення землі. Мати учасника АТО Людмила Мозгунова шукає роботу для сина. Нині хлопець на навчанні, тому не зміг прийти. Жінка радіє, що про захисників не забувають. Чесно говоря, це дуже волнуюче свято таке, прям до сльоз, як сказати. Але дуже приємно, що не забувають наших хлопців, наших атовців і взагалі, як мамі, це дуже приємно. До нас звернулися порядка 10 осіб з такими питаннями щодо реєстрації в центрі зайнятості, щодо вакансій, які на сьогоднішній день є, ми змогли їм запропонувати, і вони виписали вакансії. Які документи потрібні для реєстрації? Поряд консультації з отримання землі. У Кіровоградському районі вже виділили 250 ділянок, однак лише 67 з них для жителів району. Не у всіх сільрадах вистачає землі. В нас сільські ради, як Созонівська, наприклад, Степова сільська рада, де абсолютно майже 95% земель знаходиться в постійному користуванні державних підприємств. Звісно, з цих земель неможливо виділити землю, або потрібно чекати, поки закінчиться договір оренди, або цим людям підшукувати на іншій території. Оце основна проблема, з якою ми зараз зіткаємося. Дні учасника АТО проводитимуть щоквартально, говорить голова Кіровоградського району. Ми хотіли б максимально наблизити послуги, які надає держава сьогодні цій категорії громадян, безпосередньо до них, щоб послуги були адресними, якісними, ефективними. До заходів Дня учасника АТО залучаються абсолютно всі служби, які тим чи іншим чином зобов'язані співпрацювати з цією категорією населення. Нині з Кіровоградського району в АТО мобілізовано близько 500 чоловік. З них додому повернувся Володимир Кедріч та ще 80 вояків. Пан Володимир вирішив не втрачати нагоди і звернувся до консультантів зі своїм питанням. Є у мене питання одне, тільки питання. У мене дочка вчиться в інституті Вінниченка. І не перевели. Хоча обіцяли, що як для учасників АТО будуть там пільги. Спеціалісти пообіцяли розібратися. Ольга Слярук, Володимир Волок, День за днем.